Еммануель Макрон скасував надзвичайний антитерористичний стан у Франції, який діяв 2 роки, і підписав новий закон. Документ посилює заходи боротьби з тероризмом, зокрема у місцях значного скупчення людей. Влада може зачиняти релігійні установи, якщо в них поширюють теорії та ідеї тероризму, а також обмежувати пересування підозрюваних у тероризмі без судового дозволу. Закон набуває чинності 1 листопада.